Ядим, світить сонце, ціле ананас. Коли з другом ідеш і співаєш із ним. Добре. Як тебе зовут? Крошка. Класний. Ти слышал? Його зовут Крошка. Червоний, я не хочу показувати свій, ну, горіх на людях. А, ти хоч раз можеш не налажати? Не тільки ради розвлечення. Ми дуже заінтересовані проникнути вглубь його значення. Принцеса! Образ собирательный, безусловно. А мы уже приготовили добірні боби, и вам достаточно просто додать их в свой кулинарный шедевр. Смачно и корисно. Квасоля господарочка. С душею и любовью. Дім, це там, де любов. Соків тільки з 26 по 28 серпня. Метро. Ваш професійний партнер. Женька бажає, що дзвонити на різних операторів з різних телефонів дешевше, але я доведу, що... Почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Ви до мене приходьте. Приходьте! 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 З носорогом.